Прийняли присягу і одразу до праці. Нові патрульні поліцейські Чернігова вже 2,5 доби охороняють порядок та спокій в місті. Кожні 12 годин – нова зміна. Заступає нова рота. Містом цілодобово курсують понад 20 новеньких автівок з проблисковими маячками. Все місто розділене в залежності від складених до нас ще обставин, да, враховуючи криміногенну ситуацію, да, на 17 квадратів. На кожному з цих квадратів присутній мінімум один патрульний автомобіль. В патрульній автівці не менше 2 співробітників. При собі вони мають все необхідне для роботи, запевняє Олександр Леонов. Вони з собою мають мобільну рацію, боді-камеру, планшет, ліхтарик, спеціальний засіб кайданки, спеціальний засіб сльозогінний газ Терен та палку резинову модифіковану. На патрулювання без яскравого макіяжу та манікюру, з прибраним волоссям. Такі правила зовнішнього вигляду для жінок. Чоловіки мають бути поголені та з охайною зачіскою. В порядку повинен бути і одяг патрульних. Тут все дуже просто. Чистий одяг, чисте взуття. За 2,5 доби патрульні отримали більше 500 звернень від громадян по лінії 102. З них 43 випадки – це конфлікти, 24 – сімейні сварки, 20 – порушень правил дорожнього руху. Були і сімейні скандали, і конфлікти. Тобто у нас були вже майже всі ситуації, котрі можливі. Ще що дуже непокоїть в нашому, хоч і невеличкому місті, да? Те, що водії чомусь вважають як за треба, як за потрібне їздити за кермом в нетверезому стані. Нетверезих водіїв за понад 2 доби патрулювання піймали аж 7. Проблеми, з якими стикаються патрульні в Чернігові, загалом властиві і для інших міст України, каже Олександр Леонов. Це погана дорожня розмітка, водії, які неохоче зупиняються на нерегульованому пішохідному переході, та маршрутні автобуси, які чомусь не помічають заборонений сигнал світлофора. Охоронець Чернівецької школи впіймав кишенькового злодія. Працівник цивільної охорони управління поліції охорони в області знаходився в тролейбусі саме тоді, коли крадій намагався поцупити гроші в однієї з пасажирок. Ярослав Бучинський працює охоронцем цивільної охорони управління поліції охорони в області 15 років, останні 5 з яких переважно в школі номер 5. Але не ігнорує чоловік свого основного обов'язку. Так у четвер вранці в тролейбусі чоловік затримав кишенькового злодія. Зайшов в тролейбус, було багато народу, двері за мною закрилися, тролейбус поїхав. Почався крик, жінка підняла крик, що в неї відкрили сумочку і звідти украли гроші. Правоохоронець одразу зреагував та затримав злочинця на місці події. Прийшлося на нього надягти кайданки, тому що, щоб він не втік. Перезвонив чергову частину, викликав машину, щоб приїхала чергова частина машина, але прийшли люди з управління, які забрали. Ярослав Бучинський розповідає, що це не перше його затримання злочинця. Але раніше він здійснював арешти під час безпосереднього несення служби на об'єктах. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Ще раз вам дякую всім нашим громадам. Ось так рік тому у Рівному зустрічали Романа Рудичука. Він же кіборг Рудя. Доброволець правого сектору отримав важке поранення у голову у січні 2015 року біля Пісків і після лікування у Дніпропетровську повернувся на батьківщину. На передову Роман пішов у 18 років. 3 місяці служби у зоні АТО закінчилися шпиталем. З голови лікарі дістали 3 мінних осколки. Найбільший – майже 3 сантиметри, а найменший – ось цей, котрий він залишив собі. Каже, у момент вибуху був без шолома. Зняв його, бо не підходив по розміру та й спадав постійно. Свою нормальну каску я віддав хлопцю, який втік з Пісків. І зараз він на даний час поза межами України.
Далі була кома, численні операції та життя з нуля. Їсти, ходити, розмовляти – все заново. А нині, рік по тому, у Руді розпочалася нова боротьба із бюрократичною системою держави. Роман звернувся в обласну спілку ветеранів АТО, де йому назвали список усіх документів та епікризів, які треба зібрати, аби мати шанс отримати статус учасника бойових дій. Та кажуть, шанси малі, бо хлопець не мобілізований, а пішов воювати добровольцем. Попри це, Роман хоче домогтися свого. Каже, старається не лише для себе, а й для таких самих, як і він, добровольців, котрі кинуті під жорна державної системи. Помогти хлопцям, які звідти приїжджають, привозять їх пораненим, помогти їм психологічно, тому що ніхто нас не зрозуміє, ніхто мене не зрозуміє, так як той пацан, який зі мною був пліч-о-пліч. Нині за майже 2 роки неоголошеної війни немає прописаного механізму отримання статусу учасника бойових дій для добровольчих батальйонів, кажуть спеціалісти. Проте боротися варто, адже є прецеденти, коли бійці таки добивалися довгоочікуваного визнання. Останнім часом дуже багато звернень від добровольчих батальйонів. Хто служили в Азові, Айдар, правий сектор. Тобто люди звертаються. У нас, в принципі, різниці немає, ми допомагаємо всім. Для нас вони так само наші побратими, і ми будемо їм допомагати. Шанси є. Боротися будемо. Будемо допомагати. Руді ми не кинемо. Рудя не втрачає оптимізму та ще й підбадьорює таких самих, як і він, молодих добровольців, котрі боронять свою державу та її громадян. На світі нічого немає нереально. Слава Україні! Олена Демчук, Артем Лаговський. Новини Рівного. Сегодня Керманская крепость находится в прямом ведении областных властей и обслуживается силами коммунального предприятия «Фортеця». Однако в облсовете укрепилось мнение, что положение дел необходимо изменить и передать крепость в руки городским властям Белгород-Днестровского. По мнению специалистов, детально знакомых с ситуацией вокруг крепости, реализация этого плана неминуемо приведет к полному уничтожению памятника истории. Кто-то кому-то пообещал, кто-то с кем-то договорился в областном совете. Вот давайте передадим. И была создана комиссия, на которой не был приглашен ни один специалист, не приглашен опекунский совет Акерманская крепость, которая была создана в этом году. Не были проведены консультации с Министерством культуры. Не была приглашена общественность ни города, ни области, ни Одессы. То есть это был такой междусобойчик, извините за грубость выражения, по которому они решили, мы сделаем так, и мы так хотим. Вот мы этой области управляем, и мы так хотим делать. По убеждению специалистов, такие намерения руководства облсовета идут вразрез с новой политикой Украины и напоминают схемы времен Януковича. Господин Янукович тоже поступал так с Украиной, как он хотел. Кончилось это для господина Януковича очень печально. И наши, извините меня, руководство областного совета, именно подчеркиваю, руководство областного совета, должно об этом хорошо помнить. Так нельзя делать. И крепость – это не игрушка. Захотел – передал в область, захотел – передал в управление города, потом завтра мы перекинем опять в область, а что с памятником в результате произойдет? Мы туда будем ездить уже на руины культурной спадщины. Не согласны в научных кругах и с доводами, которыми председатель облсовета Анатолий Рубанский пытался мотивировать свое решение. Более того, ученые в действиях руководства областного совета усматривают признаки коррупции. Встал Урбанский и сказал, мы недовольны тем, как работает коммунальное предприятие, оно завалило всю работу, вот мы должны его передать, город будет управлять им лучше. Нельзя сказать, что его работа коммунального предприятия была со знаком минуса, как пытаются нам представить. Это просто повод для того, чтобы изъять это уже достаточно доходное предприятие и передать его, извините меня, городским властям. Я вижу в этом чисто коррупционную, как сейчас модно говорить, составляющую. Отношение власти региона к культурному наследию не ограничивается только Керманской крепостью, сетуют ученые. Здесь уже несколько дней гремит скандал вокруг здания бывшей Бродской синагоги, из которой одним росчерком пера был буквально вышвырнут на улицу самый крупный региональный архив в стране. Инициатором такого решения стал лично Анатолий Урбанский. Причем вот это отношение к культурному наследию у руководства области, оно очень хорошо прослеживалось и на сессии этой же сессии, когда решался вопрос, извините меня, с архивом. Вот это было пощечина, извините меня, не только архивистам, которые всю жизнь свою работают над сохранением нашей памяти исторической, а это было пощечина
извините меня, всему сообществу, всей громаде нашей Одесской, громаде Одесской областной. И точно такой же подход мы видим и по отношению к крепости. Может быть, все-таки руководство области немножко подумает и поменяет свои подходы, что невозможно так делать и поступать. Передача крепости в руки городских властей Белгород-Днестровского не только пощечина научному сообществу. Это решение фактически позволяет распоряжаться историческим наследием громады коммерсантам, частным лицам, которые претендуют на производство реставрации и распоряжение деньгами объекта памятника, подчеркивают историки. Последствия для крепости при таком подходе не так уж сложно предсказать. Памятник, который принадлежит не горисполкому, не облсовету, он принадлежит фактически международной культуре в первую очередь и исследуется как оригинальный объект много десятилетий историками и специалистами в разных областях, от археологии до, так сказать, самых новейших технологий там, датирования, да, там, дендрохронологии и так далее. То есть все это сейчас может быть поставлено под угрозу, и воля какого-то бывшего директора гостиницы, да, воля этого директора будет решаться, что восстанавливать, что нет, каким это будет реконструкция, восстановление или ремонт, и вообще пускать или не пускать на памятник того или иного исследователя. По мнению специалистов, объект культурного наследия Керманская крепость должен оставаться в ведении КП «Фортеця» и областных властей. Передача его в руки чиновников Белгород-Днестровского поставит крест на развитие исследований этой территории и объектов на ней расположенных. Специалисты намерены требовать у депутатов снятия с повестки дня предстоящей сессии регионального собрания вопрос о передаче крепости иному распорядителю. Між собою волонтери бункеру С називають себе бункерівська родина. Адже знають один одного вже немало часу. Тут є люди, які приходять ліпити вареники уже більше року. Вони приводять дітей і самі віддаються цій справі уже не один місяць. Хтось чистить картоплю, хтось місить тісто. Допомагає кожен. А після приготування усі разом прибирають та миють посуд. Я вже тут займаюся більше року часу, приходимо сюди з дочкою. І коли в нас є вільний час від роботи, завжди ми приходимо сюди і тут допомагаємо своїм дівчатам. У нас є дуже велика кількість людей тут в бункері. Ми вже коли сходимося, ми вже дивимося, кого немає, вже дивимося, шукаємо очима, коли то вона вже прийде. І ми так, як вже всі разом дружна сім'я, ми так і називаємося – бункерівська родина. Зараз така непроста ситуація в країні. І ми хочемо чимось допомогти. А чим ми можемо допомогти, коли далеко на сході така біда, а ми тут от тільки варениками. Вареники та інші домашні страви нагадують солдатам про рідний дім, про те, що рано чи пізно ця війна закінчиться, і про те, що їх не забувають та чекають, кажуть волонтери. До кожного відерця прикріплюють віршики чи поговірки, які придумують самі. Вони покликані підняти настрій бійцям. Часом готують інші страви, аби хоч якось потішити воїнів. Коли беруться готувати, то навіть поганий настрій зникає. Вареники, салати, моркву по-корейськи. Було таке, що дівчата котлети робили. Є, що окремо працюють в іншому приміщенні, роблять і гречаники, роблять голубці. Все таке домашнє, щоб хоча б чимось підтримати наших солдатів, наших захисників. Ви знаєте, незважаючи на якісь настрій, на якісь особисті, може, чи проблеми, чи якась все-таки після роботи по-любому, у кожного є якась замученість, але тут відпочиваємо, напевно, душею скорше всього, настрій піднімається, атмосфера, напевно, доброзичлива така. У бункері С розповіли й про те, як зберігають вареники, адже шлях на схід України немалий. Всіх цікавить, як наші вареники зберігаються і чи довго вони зберігаються, як вони доправляються до хлопців. Коли ми їх варимо, відварюємо, складаємо у відеречка, тоді поверха заливаємо смальцем і коли ми перекидаємо відерочку, отут воно застигає і робиться вакуум, тому вони довго можуть зберігатися і далеко перевозитися. Такі продукти, як картопля, борошно, олія, яйця, смали чи сало потрібні завжди. Адже без них не буде вареників, так само, як і без волонтерів. Тому усіх охочих, хто може допомогти продуктами чи роботою, запрошують долучатись. У нас долучається села добровільно, наприклад, чи якась вчительська там спільнота, чи сільська спільнота, коли вони мають можливість
збираються, роблять вареники, тоді нам їх передають чи в пакетах, чи в ящиках, а ми вже їх тут фасуємо. Протягом тижня вареники відправляють 2, а то й 3 рази хлопцям на передову. За один вечір їх можуть наліпити до 3000, каже пані Тетяна. Нещодавно до бункеру С долучилась спільнота матерів молитві, яка діє при церкві Святого Йосифата, що на вулиці Лучаківського. Вони також готують різні домашні страви для воїнів, тому волонтери потрібні завжди. Як зробити з Івано-Франківська столицю, принаймні культурну? Не просто, але реально, вирішили місцеві митці та чиновники. Вони запросили найвідоміший український фестиваль сучасного мистецтва – Київський Гогольфест – приєднатися до місцевого Порто-Франко, що потужно стартував у 2010-му. Це був такий перший і, ну, в принципі, успішний проект, який мав дуже велику об'ємну програмну частину. Він мав теж продовження в 2011 році, і потім так сталося, що ми почали, ну, якби, із Порто-Франківськ, наш творчий корабель, якби, відчали в творчу мандрівку і притягнув за собою в 2016 році величезний лайнер – це Гогольфест. Столичний Гогольфест відбуватиметься незмінно на початку осені. Його директор Максим Демський упевнений, створення нових фестивальних рухів в Україні таки на часі. За умови успішності вони вдало позиціонують Україну у світі. На Порто-Франко Гогольфест планують запросити, крім вітчизняних, також найвідоміших митців із Данії, Австрії та Франції, Польщі і Литви, Китаю і навіть Росії. Та це зовсім не новий майданчик із хлібом і видовищами для великої кількості людей. Гогольфест і Порто-Франко, вони позиціонуються як фестивалі мистецтва, тобто ми будемо презентовувати такі проекти, які будуть потребувати від глядача іще, ну, якоїсь додаткової власної роботи над собою для того, щоб сприймати цей процес, сприймати цей продукт, який буде представлений, і, звісно, пробувати його аналізувати. З 8 по 12 червня столиця Прикарпаття стане місцем паломництва тих, хто не байдужий до сучасного мистецтва в усіх його проявах – від літератури, станіславський феномен якої вже прославив Івано-Франківськ, до образотворчості, академічної та альтернативної музики і сучасного театру. Події фесту відбуватимуться в різних локаціях. Задіють кіно- і музично-драматичні театри, занедбані приміщення друкарні та подвір'я палацу Потоцьких, затишні закапелки та великі площі. Середовищно місто дуже цікаве для такої, для початку такої фестивальної історії. Дуже цікаво тим, що місто розвивалося від маленького, яке було десь за кутом в оборонну систему, де були маленькі простори, більш закриті, і розвивалось далі до Станіслава і до Станіславова. Тобто, ну, і до Франківська. Фестиваль, в принципі, повинен мати ще якусь таку тему під тему. От ми тут із хлопцями, з командою, з усіма сперечаємося, що це, яка це має бути. Однією з найбільш таких вже цікавих конкретних тем – це є місце сили. Чи місто сили? Місто, назване на честь одного письменника, та фестиваль, що носить ім'я іншого, зустрінуться в спільному проєкті, незважаючи ні на що. Підготовка до Порто-Франко Гогольфест уже розпочалася. Нерозуміння ж окремих осіб потреби такої події в Івано-Франківську стало лише додатковим піаром і викликало неабиякий інтерес до неї. Оксана Квітнева, Віталій Савчук, телеканал 402. Класика безсмертна, до того ж вона лікує душу. Тож вибір суто класичних балетних постановок, таких як «Сильфіди Шопеніана» та «Пахіта Гран-Па», не є випадковим, відзначає художній керівник балетної трупи Дніпропетровського театру опери та балету, заслужена артистка України Зінаїда Омельченко. Адже і Шопен, і Мінкус, музика яких лунатиме на сцені, незважаючи на її різний настрій, нюанси та відтінки, проникає в душу будь-кого, хто це чує та бачить. Шопеніана мені близька тим, що це, во-первых, необыкновенно. Балет своей неузнаваемостью и своим понятием балетмейстера, композитора Шопена. Вот эта вальсовая структура танца, вот эта воздушность, вот эта бесконечный романтизм. Меня этот балет этим
привлекает очень. Я просто сижу, вот я лично о себе говорю, я таю, я сижу и вся проникнута этой музыкой и хореографией, которую поставил Фокін. Якщо Шопен романтичний та легкий, то Пахіта Мінкуса буквально пронизана атмосферою радості та оптимізму. Вона нібито підіймає, змушує зібратись. Це дійсно інші відчуття, відзначають артисти. Відчуття справжнього життя та активності. Пахіта – це вращення, стальний станок, фуете і дуже багато інших технічних рухів. Скажімо відверто, зважаючи на складнощі виконання відомого гран-па Пахіти, небагато театрів взагалі ризикують ставити даний балет. Утім, солістку театру Аліну Коваль, яка зі своїх 27 років 20 провела на сцені, складність роботи не лякає. Класика каже, це завжди справа серйозна, тож треба бути дуже уважною і, безумовно, наполегливою. Я танцюю під Труа, це сольний кусок, танцюють дві дівчинки и парень. Вот, это целый такой огромный патетро с вариациями, кодами, сложно технически. Вечір відразу двох класичних балетних шедеврів «Шопеніана» та «Пахіти» відбудеться у Дніпропетровському театрі опери та балету. Прем'єра 27 лютого о 18 годині. Олена Дроздова, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал. Своє місце під сонцем вона шукала довго. Через це змінювала професію телеведучої, заспівала. Та зрештою зрозуміла, що щастя закладено не в шоу-бізнесі. Мова йде про Ольгу Горбачову, яку зараз більше знають як дружину популярного українського продюсера Юрія Нікітіна. До Чернігівського художнього музею вона привезла фотовиставку «Сім життів жінки». Представила лінію аромомасел, які створює сама. Ольга вважає парфуми злом для справжньої леді, оскільки там використовується алкоголь. А найголовніше – провела тренінг для жінок Чернігова. У мене не зовсім звична місія для артистки. Це соціальна місія, жінська місія. Я хочу поділитися тими знаннями, які передали мені мої майстри по жінському розвитку. Як бути і успішною, і собою довольною, і щасливою жінкою. Жінкам, які мають шалені успіхи в кар'єрі, не завжди вдається думати про сім'ю і бути її центром. Напевно, звідси так багато розлучень, нещасних історій, в яких чоловік та діти відходять на другий план. Ольга переконана, що можна все поєднати, але поки навіть їй це не вдається. Я зараз намагаюся знайти баланс, як залишатися щасливою жінкою і успішною артисткою. Я скажу, що поки я його не знайшла, мені в останні кілька років більше виходить бути хорошою жінкою, ніж хорошою артисткою. Вона не тільки дружина, а й мама. На зустріч до Чернігова приїхала не сама, вмовила доньку Поліну підтримати її. Дівчинка запевнила, що мама у неї не із тих, хто думає про сім'ю в останню чергу. Час для родинних посиденьок у них є. Ми завжди на вихідних місці. Ну, вообще мы разговариваем, то что-то смотрим обычно, да. Женские всякие штучки обсуждаете? Да. На переконання Ольги Горбачової, домогосподаркою жінка не повинна бути, але свої домашні обов'язки вона має виконувати. Та не просто, аби зняти з себе відповідальність, а й принести собі та близьким задоволення. То наш мозок фіксує слово «противоположний пол» точно так же, як і «пол». Поэтому, когда мы моем пол, то мы можем не причитать над тем, что какой пол грязный, кто-то что тут наплевал, кто тут вот это вот что бросил, да? И когда же это закончится, и почему же я тут за всех вымываю пол? Вы просто можете мыть пол и понимать в это время, что вы промываете свои отношения с противоположным полом. Это, конечно, нужно девушкам, которые не замужем, мыть пол со смыслом. Інші рецепти жіночого щастя від Ольги Горбачової дивіться у нашій спеціальній програмі. Дуже патріотично настроєна, нелегкий путь батьків, ну, як би я знаю, вони багато. Я думаю, що правильний вибір. Ні, ми не знаємо, це така же мало. Я думаю, правильний. В наші часи і в наш стан сьогоднішній. Це нормальний вибір пісні. Я думаю, нас і підтримають. Я думаю, що може.
чесно кажучи, взагалі, як співачка, я її не сприймаю. Будемо сподіватися, що решта світу зверне увагу трошки на Крим та на те, що зробили росіяни. Ну, думаю, що як-то, думаю, наверное, повлияє, ну, думаю, на Путіна і на эту всю обстановку. Тобто, це просто, знаєте, це як гратися з ребенком, знаєте, тобто, такі маленькі шашки. Я не хочу думати о том, що там подумає весь мир. Я хочу радуватися того, що Україна вибрала Джамалу. Вот і все. Євровидение должно бути вне політики, правильно? Тобто, я вважаю, що це неправильно, що вона поет пісню там про політику. Привлекати внимание общественности это надо как-то другими путями, а не песней. Обязательно. Думаю, привлечет. Ну, во-первых, тема очень важная, которую она поет, о крымских татар. Столько уже настрадался этот народ, не меньше, чем евреи. Я думаю, что это затронет каждого до глубины души. Джамала – дуже яскрава співачка, і, власне, вона вибрала дуже гарну тему. Крим – це доволі болюче питання для всіх українців і для всього світу. Я думаю, що це дещо підвищить її шанси на виграш, і все-таки, можливо, вкотре зверне увагу на таку проблему, про яку вже трошки забули. На мою думку, що там і так без цієї пісні говорить про Україну і про стан на даний час. Тому я вважаю, що це тільки, як сказати, присугубить чи що цю розмову. Я думаю, що ніяк не відображиться на цьому всьому, але ну. Я нічого більше не можу вже сказати, розумієте? Я люблю цю співачку і я дуже рада, що вона попала на Євробачення. Я думаю, що в неї все вдасться. Скажу так, взагалі-то у мене музикальне образування. Перше. Друге, я не думаю, що пісня сильна. Третє, своєобразний виконавець, не всі поймуть. Вопрос, що ми хочемо зробити? Ми хочемо предоставити пісню? Да, пісня, стоюча пісня, нужно говорити о кримських татарах, нужно говорити об Україні і нужно об этом трубити во все возможне. Політичний підтекст, безусловно, є в подобних вещах, это ми всі прекрасно все понимаем. Он был, есть и, наверное, и будет. И никуда он от этого не денется. Вопрос, принесет ли это пользу или нет. А дальше посмотрим. Шансы оцениваю. Ну, может, второе место будет, я думаю. А сама же могла мне нравиться. Я думаю, что нету политического подтекста. Думаю, что даже если есть политика, то Джамала прекрасна. Я давно ее люблю, мне нравится ее творчество, ее энергетика. И если она вызывает такие сильные эмоции, еще не выступив на Евровидении, то это прекрасно. И если она там кого-то раздражает, даже злит, то даже это ей в плюс.